як я за неї скучу. Друзі, оце вже лящик, мабуть. Дивіться, які подачі, дивіться. Є плотвичка яка, дивіться. Хороша. Така жирненька. Ага. Всім привіт, друзі! Канал Багіра Фіш приїхав на рибалочку сьогодні сам. Вночі були морози, дивіться, льод. От. Зараз вже, звісно, плюс, але вітер знову в лице. Як воно зараз буде, перевіримо. Сьогодні поплавом хочу половити плотву. Минулого разу на рибалці вже вона прокльовувалась і такі розміри класні були. І, звичайно, хочеться і лящика. Тому сьогодні і гороху наварив. Буду, мабуть, на два фідерка. Ну, як все, як завжди. Тому сідайте зручніше і всім приємного перегляду. А я буду пробувати. Швиденько вже стіл розложив. І зараз, мабуть, почну з прикормки. Хай воно настається, потім буду настраювати вже фідерки. Відро своє забув, тому буду змішувати в пакеті. Горох, бачите, висипав вже сюди, він такий його, як пюре зробив. Ну, є і ціленькі, але в основному пюре, щоб краще пиль була. Ось в мене така шоколад інтеркріль залишилася. От, і також ось така є інтеркріль, холодна вода. Зараз все змішаю, я думаю, буде бомба. Замішав, бачите, яка вийшла, класно. Ой, запах такий, що класно. І достаю свої фідерочки. Перший зараз буде 4,2 флагманський Force Active з тестом до 150 грам. Чудовий фідер. От. Хто там шукає, недорогий і непоганий, то це якраз той варіант. Така тушка Castmaster 5000. Шнур в мене тут 0,14 і шок-лідер 0,18. Ну що ж, інлайн готов, кормушка 80 грам, ось бачите, такий стопор тут, фідергамчик невеличкий і повідець. Це має 35 сантиметрів, от він, гачок овнірівський, ось такий, 10-й номер. У мене сьогодні черв'ячок і опариш. От, спочатку, мабуть, з опариша почну. Ось такий пучечок. Ну що ж, першу я закинув, бачите, туди трішки гонить, хоч і шнур тоненький, але все одно гоне вліво, воду дають. Ну і другий фідер у мене теж флагманський Force Active, тільки 3,9, з тестом до 140 грам. Катушка тут буде S-River 5000. Другу вже теж зробив, інлайн, от кормушка в мене 100-грамова, так же само стопор, фідергам. Повідець трішечки коротше, тут, мабуть, 30 сантиметрів. І ось такий декой, крючок, десяточка, бачите? Все, теж закидую. Тут в мене буде черв'ячок. І заглушив опаріком. Все, два вже закинуто. Мабуть, переставлю стіл туди лівіше, бо воду дають і дають. Друзі, навіть не встиг засняти, вже перша покльовка. Оп. Перша покльовка. Оп, і козлик. Козлик уже влетів на опариш. Так, а ну друг. Оп, отакий. Маленький відпускний. Пожував трішечки опариш. От, обновим краще. Краще обновлю. Перший вже єсть, перезакинув і можна бахнути чайка, трішки зігріться. От хто-хто, друзяки, а Трамп ніколи не підводить. Чай завжди гарячий. Ух, я б сказав, би сьогодні прохолодно. Клас. Вроді покльовка. Ага, да-да-да. Опа-па. Опа-па. Дивіться, ще один такий же самий. Поки що козли. Плотви нема. Бачите, як засікся. Так, біжи.
Другий також є. Ну, розмір поки що малий. Ну, нічого. Зараз закормим точечку і повинна прийти і плотвичка. Куди вона дінеться? О, нарешті плотвичка, друзі. От і плотвичка. Побита. Перво, так бачите, після. Бачите, трішки воно побита. Ну що, є плотва. Водичку, бачите, дають і дають. Вітер такий сильний піднявся, що це течія. Пробую зараз частіше перезакидувати фідерки. Так, мабуть, буде краще. Оп, ще один. Вон, бачите, ще одна плотвичка. Що, біляшик, не клює? Так, а це вроді би покльовка. Вроді би. Ну, якось так слабенько. Щось є. Плотвичка яка, дивіться. А, хороша. Така, жирненька. Ага. Друзі, оце вже лящик, мабуть. І такий подлящик, да. Ну, хороший, хороший. Зараз покажу ближче. Опа. Фух, друзяки, холодно, але такі розмірки вже йдуть нормально. Такий підлящик ближче до лящика. Фух. Холодний зараза. Плотвичка. Ну, перепуталась, мабуть, да? З моєю цією. Попробую забрати. Як вона так перепутується, а? Дивіться. Ось все, бачите? Дай сюди. Друзі, ви не повірите, вона клюнула дважди. На одну удочку і на другу. В разі таке буває, дивіться. Ось все. Ну, єсть. Холодніше стає. Я б сказав, що зараз, мабуть, на мінус. Ух, прям такий вітер. Так, я перезакинув тільки що. От, воду, бачите, дають і дають. Все вліво гонить і часто переплутуються шнури. Друзі, дивіться, яка покльовка, дивіться. Воно, воно. О! Прям щось може хороше. О, є. Вроді щось є. Ну, різва покльовка, прям пух-пух. Підлящик. Ага. Підлящик. Різві. Резві зараза. Є. Бачите, такі. Бачите, красень. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Що, рано? Мабуть, рано. Ага, бачите, склювало. Або пізно вже. А тут точно покльовка. Козли. Сьогодні козли клюють. Да, він вже сідівано. Я думаю, що це теж плотва, да, було? Так, друзяки, щось вроді би є. Ага. Да. Такий. Підлящик. О, такий. Все. Знов покльовка була, друзяки. Ого. Мабуть, теж позик. Ага. Да, кожен, бачите.
одні козли. Зараз покажу ближче. Ну, майже всі стандартні розміри, бачите, за верхню губу взяв. Оп, зализався. Холодно, а вони клюють, друзяки. О, аби розмір трішки побільше, щоб був. Ну, хоча сьогодні я хотів плотвичку більше, але бачите, клюють тільки вони. Ой, підлящики. Вітер дує, руки замерзають. Тут така борза, тут, о, плотвичка. Вона чередується. Спочатку козлик, потім плотвичка. Жирненька, невеличка, але жирненька. Тож нормально, можете засіклася так, оп, є. Баклани набіжали. Рибу ворують, прикормив. Різаки, знову покльовка. І що у нас тут? Ой, хороший. Козлик. Всі як один. Дивіться. Зараз покажу. Опа. Козли, козли. Деляші. Теж в шахту закину. Друзі, не спи, оцю перезакину, дивіться, там вже клює на ту. Клас. Зараз буде стати. Ось дивіться. А тут клює. А тут клює. Підмотаю. Опа-па. Ага, да, щось є. Так, куди ти ведеш? Так, куди, куди? Ага, да, плотва, бачите? А тут плотва після драчистів. Ось, бачите, попита, прям свіжа. Бачите, чередується, то підлящик, то плотвичка. От. Ну тут та що лівіша, от в основному там плотва. Правіша підлящ бере. Якось дивно. Мені щось здається, сьогодні холодніше, ніж ми тоді з Андрієм рибачили. Тоді хоч плюс був, мабуть, а зараз або нуль, або мінус один. У мене термометра нема. Ой, оце мене чай, я вже замерз. О, клює, клює. Дивіться, які подачі, дивіться. Прям так бойка. Та грамова. Ну вже плотвичка. О, це вже плотвичка. О, оце те, що треба. А то ті козли. Дивіться, які. Ай, як я за неї скучу. І плотвичка, да? Я так і думав, що плотва. Ліва вугличка і тут плотва. Тільки що клювало, друзі. Дивіться. Пум. Ну прям така була агресивна, я б сказав би, покльовка. Схожа на козлика. Ага, да, щось є. Ой, хорошенька. Плотвичка, це добре. Оп, плотва, плотва. Прям таких батонів нема, ну розмір піде. Піде. Фух, ну що ж, друзяки, отака вийшла рибалка, руки замерзли, капець, холодно. Буду їхати додому. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Пока-пока.